Розпочався, шановні друзі, третій за ліком поєдинок сьогодні. Марнувати. Тон. Помилився, очевидно, у цій ситуації. Зараз передача, перепилиться, порожні ворота, забиває. Визначається Крушельницький, забитим м'ячем. У цьому... Вже у рамках другого етапу. Текван зараз забиває. Лучків, хто як не він. 1-1. Результат у цій зустрічі Лучків. Перепилиться, перехоплення від нього, перепилиться, порожні ворота, 2-1. Відзначається голом зараз перепилиться. Туган пробиває. Кидання м'яча зараз на Грицьківа. І що зараз м'яче? Не менше на одну атаку від Техван. Ще вистачає. Перепилиться. Перепилиться, яка класна передача від нього. Крушельницький, ну цей м'яч на 80% зробив. Перепилиться, маестро у цій ситуації. Другий тайм зустрічі першої IT-ліги Львова розпочато між командами SoftServe IT. Тісно із нашим містом пов'язана вона. І, зокрема, вулиці. На її честь також у Львові. Ви маєте можливість побачити. Крушельницький грає у футзал. І Крушельницький віддає результативну передачу. Також... Третілі два поєдинки, звісно ж, відбудеться завтра, але основна більшість, основна маса вже у п'ятницю. Це означає на світ. Повертаємося до зустрічі. Трішки затягнулася моя ось така от лірична промова, але я думаю, всі все чудово зрозуміють. Крушельницький зараз пропускає м'яча. Можемо вважати вже підсумованим. Чекаємо наступного протистояння, у якому NX зустрінеться із командою TechMagic.